Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події в нашій області за 17 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на кількох вулицях мікрорайоні Озерна Хмельницького. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ Хмельницького обленерго Іван Глобчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Васильківська, Джерельна і Слов'янська та провулку Лісовий. Виставка робіт фотоконкурсу «Різдвяний Хмельницький» відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, на розгляд журі свої творчі роботи представили 30 учасників. Відкриття експозиції «Різдвяний Хмельницький» відбудеться сьогодні о 16 годині. Це перший конкурс, який проходить у нашому місті. В цьому році на нього подало, в ньому взяло участь 30 учасників, які подали на розгляд журі 132 світлини. Серед цих 30 учасників 10 дітей і 20 дорослих учасників. У конкурсі приймали участь як і професійні фотографи, так і фотографи-аматори. Експозиція діятиме до 29 січня, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Зустріч з художником та скульптором Сергієм Школярем відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї о 13 годині. Розповідає науковий співробітник науково-просвітницького відділу Кирило Фільшаков. За його словами, хмельницький митець створює фантастичні та міфологічні роботи у стилі графіка та живопис. Під час цієї зустрічі можна буде задати митцю будь-яке питання, адже він дуже цікавий художник, в нього є дуже цікаві проекти. Він розповість, що таке анімалоїди, в нього є такий проєкт. Ми будемо дивитись його скульптури, ну, фотографії, світлини скульптур. Можна буде дізнатися, що таке пожирач червоних шапочок та інше. 250 спортсменів сьогодні продовжать змагання чемпіонату України з вільної боротьби у Хмельницькому. Олександр Мозолюк, голова Хмельницької обласної федерації спортивної боротьби, повідомляє, сьогодні змагатиметься найбільше представників нашої області, які мають шанс увійти до числа призерів та пройти відбір до збірних команд України. Будуть більше наших спортсменів приймати участь. Основна бригада буде давати, основні спортсмени наші будуть. Це починаючи з 79 хлопців і закінчуючи 125 кілограмами. І так само в дівчат з 62 чи 59 і 76. Нагадаємо, із 1 січня цього року профільне міністерство лобіювало зміну тренерського складу Національної чоловічої команди України. Григорій Данько, призначений головним тренером, каже, отримав чітке завдання підняти рівень боротьби вільним стилем в Україні. Основне завдання сьогодні – підтягнути команду до рівня того, яким ми займали місця 10 років назад. Це там другий, третій, п'ятий в Європі. Це наше місце. Багато причин, є якісь суб'єктивні, є об'єктивні причини. Ну, по-перше, раніше було дуже багато спортсменів з Кавказу у нас, сьогодні їх немає вже. По-друге, спад пройшов із-за того, що багато виїхало, ми своїм спортсменам мало приділяли уваги і відстаємо, будемо так казати, сьогодні дуже відстаємо. У топ-10 кращих кікбоксерів України увійшов спортсмен з Хмельницької області Роман Головатюк. Про це повідомив заслужений тренер України з кікбоксингу Анатолій Лабатюк. За його словами, кам'янчанин тренується з 17 років, зараз йому 23. До десятки кращих кікбоксерів України за версією ВАКО йшов Роман Головатюк, заслужений майстер спорту, вже, ну, можна сказати, срібний призер всесвітніх ігор, який в 2018 році він, значить, був бронзовим призером чемпіонату Європи, срібним призером Кубка Європи та золота Кубок світу. Понад 200 спортсменів з 5 міст та 9 районів Хмельниччини сьогодні продовжать дводенні змагання з легкої атлетики в манежі Хмельницького національного університету. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, спортсмени, юнаки і дорослі сьогодні змагатимуться в бігу на дистанціях 200, 800 та 3000 метрів, а також 60 метрів з бар'єрами та в стрибках у довжину.
Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі у чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.